Всім привіт! Сьогодні зробимо нові блешні на щуку. Біметалічний кастмастер. Блешня катана. Блешня качур. Ось такими лапками. І випробуємо на рибалці. Всім приємного перегляду! Спочатку зробимо блешню качур із ложки. З паперу виріжемо шаблон і клеїмо на ложку. Вирізаємо. Із пробок їдержака від лопати зробимо ось такий тримач для металевої кульки діаметром 40 мм. Формуємо блешню. Кернемо і свернемо отвори. Відріжемо, трохи відступивши. На відступу робимо ось такі пропили. За допомогою болта і контрової гайки з нержавійки монтуємо подвійний гачок до нашої блешні. Також оснастимо вусами проти зачепів. Фіксуємо ниткою і проклеїмо суперклеєм. Така система дуже добре проходить корчі, але трохи гірше підсікає щуку, ніж звичайним відкритим трійником. Пелюсток типу лонг ділимо на дві частини. Малюємо лапки. Гравером або напилком правим. Ось така блешня для закорчованих щучих ставків та річок у нас вийшла. Лапки створюють додатковий шумовий ефект, що не може радувати щуку. Із ручки від ложки також зробив блешню. Не пропадати ж добру. Вага блешні із ложки майже 11 грам. Також зробив тяжчий варіант з латуні і трійником в вазі 17 грам. Друга блешня у нас – біметалічний кастмастер. Робимо пропил повздовж і відріжемо з запасом по довжині блешні. Далі вирівнюємо. Трохи паяльної кислоти і залудимо. Кладемо в пакет, чередуючи латунь з міддю. І затиснемо між брусками, стиснувши їх струбцинами. Отримуємо ось таку заготовку. Далі робимо розмітку по шаблону.
Обробляємо до лінії. Мм від передньої частини блешні ставимо мітку. Від неї проводимо скоси в різні сторони. Далі від цієї лінії обводимо ще раз по шаблону. І знімаємо до лінії, роблячи плавний радіус. Блешня по розмірах в самому товстому місці 6 мм. Довжина 61 мм. В широкому місці 17,3 мм. Свердлимо отвори. У нас вийшов кастмастер багатошаровий із мідних і латунних пластин. Просто народі такі блешні називають біметалічні, тобто з різних металів. Кажуть, що вони дуже добре ловлять рибу. Вага блешні 24 грам. Перед заходом сонця вийшов подивитись, як грає блешня, і зробити декілька тестових закидів. І вдалося навіть розловитись першим судачком, трохи більше, ніж сама блешня. Це є дуже добрий показник для блешні. Ідею для третьої блешні я подивився в Ютубі в одного майстра з Казахстану. Блешню вирішив зробити по-своєму. Посилання на відео майстра залишу в описі. Матеріал можна достати із мідних або латунних трубок. У мене латунна товщиною 2 мм. По кутах свердлимо отвори 3 мм. Також ще 2 в нижній частині. Із міді 0,5 робимо 2 плавця. Монтуємо завідне кільце. А потім самі плавці. Плавці також будуть створювати додатковий шум і змінювати саму гру блешні. Щоб вдачно розловити блешню, даю її на тест жінці. Ти бачиш сальто, яке вона зробила? Вона його просто доловила, вона там стояла, поняв? Я побачила, як воно за ним вистрибнуло з води. На рибалку ми також вийшли вже під вечір. Блешня хоч і до смішного проста, але щуці вона подобається.
Проведемо розіграш приманки «Циклоп» із нещодавнього відео. Умови дуже прості. Напишіть цікаву історію, яка з вами трапилась на рибалці. Через тиждень, 27 листопада, буде розіграш приза. Деталі про розіграш будуть в описі під відео. Дякую за перегляд, чекаю вас в коментарях.